Орхідея Phalaenopsis у природних умовах росте в тропічних регіонах Південно-Східної Азії, де клімат характеризується високими температурами та високою вологістю. І цвітіння фаленопсиса тісно пов'язано з сезонністю. І хоча в домашніх умовах при правильному догляді вони можуть цвісти практично цілий рік, у дикій природі цвітіння часто починається після закінчення сезону дощів. Але мова у сьогоднішньому відео буде не про цвітіння, а про деякі наслідки, які можуть трапитися із рослинами, якщо їм у цьому допоможуть комахи або птички. Тож, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома, я Станіслав, і сьогодні ми будемо разом збирати ті наслідки, за допомогою яких орхідеї можуть розмножуватися, а саме про збір насіння із насіннєвих коробочок. Отже, прийшов час і в мене вже є одна стигла коробочка, яку я зараз вам хочу показати. Ось дивіться, вона, як ви бачите, вже такого жовто-коричневого кольору. І он, бачите, вже випало декілька насінин. Декілька днів назад, до речі, вийшло відео про те, як ми робили цю пастку. І після того відео я зробив ще на одній. Он, бачите, такий білий конвертик ще на одній. Тож, дві орхідеї через 5 місяців вже визріли, скажімо так, своє насіння до того моменту, що його можна збирати і робити посів. До речі, де і як ми робили паску, ви можете передивитися у відео розведення орхідей, насіннєві коробочки орхідей. Результати зимового опилення 25-го року. І ось коротенький опис того відео. Якщо кому цікаво, будь ласка, переходьте. Я думаю, що вам сподобається те відео. Але повертаємося зараз до нашої коробочки. І прийшов час вже зібрати насіння. Тож, тут на полиці мені це буде, мабуть, незручно зробити, тож я, мабуть, переставлю зараз її на столик, на якому я... І зараз мені знадобляться або ножиці, або секатор. Зараз, що під руку попадеться, тим і відріжу. Відріжу он там зверху. До речі, он, де бачите, на зелененькому стікеру є циферка 3. Тож, таких цифр зараз у мене на квітоносах 17. І кому цікаво, які пари, кого на кого я запиляв, все у тому ж відео можете перейти. І там є табличка. На початку, десь наприкінці 3-ї хвилини, усі пари, які я запилював, а наприкінці відео, не пам'ятаю там на якій хвилині, вже будуть визначені ті пари, які стали успішними, так би мовити, і у яких ці насіннєві коробочки визріють. Бо є і такі, що, скажімо так, з пробілом. Тобто не запилилися чомусь по якійсь із причин. Ну, а ми зараз бачите ту пастку, яку ми з вами робили у тому відео. Пам'ятаєте, кінчик я ще трохи так підімняв і степлером прибив. Тож, бачите, саме у тому місці, якби ми цього не зробили, то насіння б там би висипалося додолу. А так воно зібралося у невеликій кишені, і зараз із кишені ми його витрусили.
Ось бачите, що деякі насіння вже висипалися, а деякі ми зараз будемо вибивати. Вибивати палкою. Ну, звісно, це не така вже здорова палка, але ж, бачите, трохи дотикаюся і воно прям аж випадає. До речі, підрахувати, скільки тут насіння неможливо, але деякі вчені кажуть, що такого насіння може бути від 4 до 6-7 мільйонів. Тож, ми цим займатися, звісно, не будемо. У нас нема такої задачі. Наша задача зараз зібрати це насіння для подальших посівів. Ну і поки я зараз буду вибивати із цієї орхідеї насіння, хочу вам трохи розповісти про те, хто ж все ж таки запилює орхідеї фаленопсис у природних умовах. То що кажуть вчені, що більшість орхідей запилюються камахами, а деякі птахами. До речі, фаленопсиси у природних умовах переважно запилюються великими бджолами-тислярами. Ці орхідеї часто приваблюють запилювачів, імітуючи інші квіти, що виробляють нектар, хоча самі можуть не виробляти. Також деякі фаленопсиси мають спеціальні нектарні напрямні в ультрафіолетовому спектрі, які вказують на неіснуючий нектар. Бджоли, шукаючи їжу, все одно досліджують квітки і таким чином переносять пилок. Ну а в домашніх умовах цим займаюся я. І також це не таке вже і важке заняття. І у січні місяці було відео і повноцінне, і відео шортс, там де я запилював орхідеї. Тож кому цікавий цей процес, як він проходить, можете на каналі, до речі, є такий плейліст, який називається «Розведення орхідей насінням». Можете перейти, і там десь за січень місяць є відео саме про запилення однієї орхідеї на другу. Звичайно, таке запилення можна робити і з квіточки однієї орхідеї на квіточку цієї ж орхідеї. Таке запилення я в цьому році також робив, і насіннєва коробочка там зростає. Але час, на який потрібно дозрівання тієї коробочки, я ще не знаю. Вже, як ви бачите, пройшло 5 місяців, а вона ще темно-зеленого кольору. І буває так, що і були варіанти такі, коли в мене коробочка визрівала десь біля 7-8, а якась і 9 місяців. Також хочу зараз нагадати, що одним із таким самим стимулюючим фактором для багатьох видів фаленопсиса у природі стимулом до цвітіння є перепад денних і нічних температур. Тож, якщо температура уночі буде знижена на декілька градусів, а у день на 7-8 градусів буде вище, то є дуже таким стимулятором до цвітіння орхідей. Ну, а що стосовно насіння, зараз його, як ви вже зрозуміли, тут кілька мільйонів, і тому ви його гарно бачите. А так, жодна насінина, якби вона була тут на листику бумаги одна, ми б, мабуть, її і не помітили. Бо вона у 26 тисяч разів менша, ніж за зернятка пшениці. Також ще одна із таких характеристик насіння фаленопсиса та й деяких других орхідей, воно не має поживних запасів, як у більшості інших рослин, і не має захисного шару. Тож, коли насіннєва коробочка дозріває, вона розкривається, і ці мільйони крихітних насінин розносяться вітром на великій відстані.
А ось для проростання в природі насінню орхідей потрібні особливі умови. Вони повинні потрапити до певного виду грибів і з ним увійти у симбіоз. До речі, ці гриби забезпечують насіння необхідними поживними речовинами, бо, як я тільки що сказав, у них його немає. І без цього гриба насіння у природних умовах не проросте. Ну, а у домашніх умовах я знаю, що вже кілька людей робили таке, варять поживне середовище, у яке роблять висадку цього насіння, і яке згодом проростає і виростають нові орхідейки. Ось дивіться, коли насіння на листику мало, бачите, його ледь-ледь видно. Але коли ми його ось так ось докупи зараз зберемо, відразу видно, що на цьому листику щось є. Тож, моя задача зараз його зібрати і зберегти його до того моменту, коли я буду його висаджувати на поживне середовище. І існує така думка, що треба зробити посіви якнайшвидше. Тобто тільки зібрали і треба відразу його сіяти. Але я на своєму досвіду можу сказати, що я насіння зберігаю у холодильнику, і у мене були успішні посіви, коли я робив через рік, півтора і навіть 2 після того, як я збирав це насіння. Ну, я не можу сказати, що воно було завжди однаковим. На це впливає дуже багато факторів. А я постійно експериментую із поживним середовищем, бо хочеться знайти щось краще і краще, тож можливо і поживне середовище впливає на те, скільки насіння виросте. Але ж бували випадки, коли через рік, а то й півтора, було посіяне насіння і всходи були дуже гарні. І зберігаю я ось отак, заворачую у цей же листик бумаги, потім відправляю у звичайний зіп-пакет. Також на всяк випадок я витисну усе повітря із цього зіп-пакета і покладу його на дверку у своєму холодильнику, де зазвичай в мене зберігаються і насіння, і деякі препарати, біопрепарати, якими я користуюся як для орхідей, так і у себе на огороді. Також я, ви бачили, підписав номер на листику, щоб не переплутати потім у посівах. І отой листик, на який я збирав ще другий, я вже збирати не буду, він може до нього прилипнути деякі насінини, і вже з наступним насінням, яке я буду вибивати, його застосовувати не можна. Ну ось і все, що я вам сьогодні хотів показати і розказати. Сподіваюся, у вас також будуть виходити і запилення, і збор врожаю. Ну і, звісно, бажаю успіхів тим, хто піде далі і зваре поживне середовище, зробить посів і виведе новий сорт. Бо при такому запиленні виходять нові сорта орхідей, ексклюзивні у світі. Тож, усього вам найкращого. І якщо відео було для вас корисним і цікавим, будь ласка, поставте лайк, поділіться із друзями посиланням на це відео. І, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а я вам на сьогодні всім кажу на все добре.